вечір. Мене звати Поліна, мені 14 років. Я з України, народилася у селищі Малинівка Харківської області. З дитинства любила малювати та мріяла навчатися в художній школі. Зараз я закінчила 4 клас Чугуївської дитячої художньої школи імені Репіна. В мене є чудова наставниця і мій класний керівник, непомняща Ольга Володимирівна, яка мене завжди підтримує, навчає та допомагає всьому. Зараз я знаходжуся у Німеччині. Коли ми з мамою прогулювались по набережній вечірнього Кольну, я була у захваті від дивної архітектури, дивовижного неба, бурхливої річки Рейн та відображення у ній вечірніх вогників. І я вирішила все це відображити у моїй картині. Сподіваюсь, що мені вдалося передати всю красу та велич набережної Кольну.